Влада Білорусі вдається до абсурдних рішень. Голову католицької церкви країни архієпископа Тадеуша Кондрусевича прикордонники не впустили додому, коли він повертався з Польщі, причому без жодних пояснень. В країні знову затримують членів координаційної ради опозиції. Водночас акції протесту в Білорусі тривають, а штаб колишнього президента, претендента на посаду президента Віктора Бабарика оголосив про створення нової партії. «Разом» – так називається нова політична партія, що з'явилася у Білорусі. Про її створення оголосив напередодні штаб колишнього кандидата в президенти Віктора Бабарика. Головна мета політсили – конституційна реформа, покращення економіки та підвищення громадянської активності в країні. Сьогодні ми формуємо нове, сознательне і відповідальне білоруське общество. Страна знаходиться в політичному і соціально-економічному кризисі, і ми вместе знаємо, як із цього кризису вийти. Сотні і тисячі білорусів, талантливих професіоналів, готові брати на себе відповідальність і строїти вместе нову Білорусь. Фактична переможниця президентських виборів опозиціонерка Світлана Тихановська у вигнанні готується у п'ятницю виступати в ООН на запрошення непостійної учасниці Ради безпеки Естонії. Раніше Тихановська оголосила, що планує сформувати в країні тимчасовий уряд на основі чинного, а також відновити Конституцію 1994 року. Після приходу до влади Лукашенко через референдум вніс до неї зміни, суттєво розширивши свої повноваження. Відмовлятися від них не вважає. Конституции 94 года мы с вами это не просто прошли или прожили, мы с вами это впитали в себя, мы видели, что тогда творилось. Поэтому, ну и вообще, возврат назад, наверное, это же не есть движение, это есть перемены, но это не движение вперед. Також, крім змін до Конституції 1994-го, на референдумі посилили вплив Росії на білоруські внутрішні справи, надавши російській мові статус державної. Та й повернення назад, яке тепер не подобається Лукашенкові, тоді теж було. Національний біло-червоно-білий прапор Білорусі і герб «Погоня» змінили на прапор і герб, які мало чим відрізняються від символів радянської Білорусі. Нині, після сфальшованих на його користь виборів і незважаючи на протести, Лукашенко намагається поводитися так, ніби нічого не відбувається. Тільки нарад проводить більше і постійно радиться з Путіним. Заграє з Росією і опозиція. Тихановська каже, це дружня країна. І якщо будуть переговори про владнання ситуації за міжнародного посередництва, Москва, на думку опозиціонерки, має стати учасницею цього процесу поряд із ЄС та ОБСЄ. Втім, нещодавною заявою Путіна про підготовку ним російських силовиків для можливої відправки до Білорусі Тихановська стурбована. Оксана Лотоцька, Факти ICTV.